Тетянин день щедро обдарував січневим сніжком, що кружляв навкруги та творив білосніжні краєвиди. Білий, пухнастий, морозний і дуже гарний. Такий він вже Тетянин день в цьому році. Жіноча половина з цим ім'ям приймала вітання з ним ангела та побажання всіляких гараздів, миру, здоров'я. Саме про останнє і турбується героїня нашого сюжету Тетяна Віталіївна Цимбал, яка працює сімейним лікарем. Людей у поліклініці чимало. Біля кабінету Тетяни Віталіївни від малого до літнього. З надією поспішають до лікаря, яка привітно і з турботою зустрічає своїх пацієнтів. Малюки не бояться тьоті в білому халаті, бо відчувають її доброту. А дорослі уже знають – здоров'я в надійних руках. Тож свято в Тетяни Віталіївни цьогоріч багатолюдне. Тетяна Віталіївна, ну, насамперед святом, з ним ангела. Свято, але людей у приймальні надзвичайно багато. Скажіть, будь ласка, от які якості потрібно мати, щоб працювати лікарем, окрім професійних? Ну, саме перше – це людяність. Треба, щоб було співчуття до хворих, і здорових, і до хворих людей. Ну і ще така одна якість – це, звісно, щоб було якесь порозуміння взаємне між лікарем і між хворою людиною. Ну, це основні такі якості. Доброзичливість, звісно. Ну, це основне такі. Наразі ви працюєте сімейним лікарем, так? Були лікарем-педіатром, тепер сімейним лікарем. Тепер, ну, і дорослі, і малі – всі в руках Тетяни Віталіївни. Скажіть, будь ласка, важко сьогодні працювати? Важко. Важко, тому що зараз дуже йде багато, зараз йде підйом захворюваності. Йде респіраторна інфекція, грип, бронхіти, пневмонії. Так що приходиться дуже багато працювати. Людей вистачає, от ви бачите самі, скільки на прийомі. Це ось зранку було багато, зараз трошечки менше, але всі рівно підходять і підходять. Ви по життю оптиміст? Так. Да. Оце мене, мабуть, спасає. Тому що треба бути тільки оптимістом, тільки надіятись на все добре, що і буде і в наших сім'ях, в всьому на нашій Україні буде мир, щоб якось було легше тоді і на душі, і людям, і нам. От, якщо ми не будемо оптимістами, то не буде діла в Україні і в кожного з нас. Ім'я Тетяна, ваше ім'я вам подобається? Так. Да. А як воно вам допомагає в житті? Ну, ви знаєте, що там, ну, якості такі, що допомагає чим? Ну, я навіть не можу сказати, ну, то, що, допустимо, якщо в мене якась є ціль, то я її повинна досягнути. От, але це не значить, що я повинна йти на пролом. Ну, старатися цю ціль досягати такими шляхами, які б вирішувалися, ну, без всяких стресів таких в основному. Добром позитивом. Добром позитивом, так, да, так. Да, да. Ну, сьогодні ви маєте можливість привітати всіх Тетян. Да. Ну, я хочу привітати всіх Тетян. Щоб вони були завжди здорові, це саме перше. Щоб в їхніх сім'ях був лад, от, щоб в кого немає половинки, щоб вони знайшли половинку. Ну, звісно, любов, злагода, добробут сімейний, благополуччя сімейне. Ну, і все, що вони собі бажають, щоб в них здійснювалося.